Біла церква якраз розташована на, вірніше, замок Білоцерківський був розташований на найвищій точці по Росі. І коли загарбники, повойовники йшли наступом на землі Київської Русі, то що робили захисники? Вони просто десь дозор замічав війська, кінноту, це здебільшого, і запалювали вогнище. Вогнище давало чорний дим, і таких точок високих по Росі ми сьогодні будемо ще на одній, вона називається, носить ім'я Семена Палія, Паліїва гора. І швидше, ніж за сотовий зв'язок, можна було зв'язатися і дати якусь певну інформацію про те, що білий дим, дим іде все добре, чорний дим, іде орда, йдуть нападники, бороніться, хто куди може, або закривайте ворота, запасайтеся провіантом, водою, і будемо чинити опір. Бо пізніше, як місто з теперішньою назвою згадується вже більш пізніших літописах, і на цій замковій горі було побудовано церкву. Спершу вона була дерев'яна, після того її спалили, довгий час нічого не відбудовували, потім знову було закладено місто, і вже заклали потім кам'яну церкву. На жаль, знов її зруйнували, і знов довгий час місто вже жило, але довгий час церкву не відновлювали. І тільки розкопки 1900 року, при проведенні розкопок археологічних віднайшли старий фундамент, тобто той фундамент, від якої церква, яка на якому була побудована, і пішла назва Біла церква. Ну, вона була зазвичай, ви пам'ятаєте, що ще з часів трипільської культури будинки мешканці слов'яни фарбували вапно, використовували крейду, різні барвники зустрічаються. І по чому церква була побілена, мала білий колір, і люди в народі почали називати, ну куди йдуть, до білої церкви, там, на дорогі, на ярмарку і так далі, і так далі. Давайте ми зараз з вами вийдемо туди, я побільше побачу, що вам розповідати.